Це обласна лікарня-хоспіс у селі Плотича Тернопільського району. У ньому 3 місяці перебуває на лікуванні 68-річна Ольга Синюк. У неї онкозахворювання 3-го ступеня. Їй дають морфін. Я що знаю, я п'ю мені легше, то я п'ю. Сплю, як ти його. Сплю. Сяду, сплю, встану, сплю. Оля Синюк працювала медичною сестрою в обласній лікарні. Жінка розповіла, як ставиться до легалізації медичного канабісу. Ну, я не знаю, яка вона і що, і як. Скільки вона, що коштує, як, що, до чого. І чи вона мені поможе, треба випробувати, то не то, що ти його взяв і все, і п'єш. Це кімната, де зберігають наркотичні препарати. Медична сестра стаціонару Марія Драпак перед тим, як взяти препарат із сейфу, має записати у журнал обліку препаратів, наркотичних засобів та психотропних речовин, час отримання та яку дозу буде використано. У нас є строго по годинах. Ми, якщо то маємо, наприклад, підходить там 10-та чи 2-га година, ми підходимо до сейфа, відкриваємо коду на сигналізації, він стоїть постійно. І тоді забираємо наркотичний препарат, дозу, скільки, беремо, даємо пацієнтові, записуємо строго в зошит один, який лікар призначає наркотичний, і свій зошит, такий великий журнал, в який ми отримуємо і розписуємося за кожну таблеточку. Наркотичні засоби. У цьому закладі зараз перебуває 2 пацієнтів, які потребують знеболення препаратами морфіну. Ліки надаються хворим безкоштовно. Медичний директор хоспісу Борис Павлик розповів, яку дію мають ці медикаменти. Це припинення різних таких психологічних навантажень на сім'ю, і на пацієнта. Ну і в першу чергу це є знеболення. Борис Павлик має 30 років медичного стажу. Чоловік розповів про використання медичного канабісу. Ми більш користуємося препаратами морфію. Але з практики своєї, ну що я можу сказати? Можу сказати, що це питання повинно би, як кажуть, бути вже вирішене в такий час. І то також, напевне, треба буде застосовувати їх, може, скажімо, пацієнтів з меншою клінікою, меншим больовим синдромом, але можна буде давати їм. За словами Бориса Павлика, сьогодні в області є 10 тисяч осіб, які потребують хоспісної допомоги. Втім, каже, заклад розрахований на 33 пацієнта. Лікування в хоспісі безкоштовне. Медичний директор розповів, яким хворим надають допомогу. Пацієнти знаходяться з різними діагнозами, скажімо, це в першу чергу онкологічна патологія, Цереброваскулярна патологія, ну і, скажімо, серцево-судинні захворювання, легеневі. Це хронічні пацієнти з хронічними захворюваннями, які потребують паліативної хоспісної допомоги. Тернопільська обласна лікарня-хоспіс діє з 2016 року. За цей час в ньому лікувалися 400 осіб, повідомив медичний директор Борис Павлик. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.